Трагічно закінчився конфлікт між тисками на Рівненщині. У селі Переброди Дубровицького району 50-річний Михайло помер від крововтрати в результаті ножового поранення. Його під час застілля поранив у стегно 49-річний чоловік. За збігом обставин також Михайло. Як встановили працівники міліції, конфлікт між ними виник через горілку. Чоловіки не поділили, хто з них має більше випити. Останнім аргументом у сварці став ніж. Проти Михайла правоохоронці порушили кримінальну справу за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті людини. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.